Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну сьогодні ми з вами, друзі, обговоримо, що ж там у нас з українізацією від Riot Games. Подивимося на фанатський ремейк Half-Life від фанатського ремейку. Поговоримо з вами про нову гру серії The Dark Pictures Anthology та новенький моторошний хорор Madison. А також подивимося, чим там зараз зайняті Respawn Entertainment. Чутки навколо нової Armored Core. Подивимося також з вами тизер-трейлер свіженького такого кооперативного хорору від Лавкрафту по його мотивам. Ну і дізнаємося, звичайно, як там пишеться сценарій по грі Alan Wake 2. Ну а під кінець ми з вами, друзі, поговоримо про перезапуск Fable, а також дату релізу гри Baldur's Gate Dark Alliance 2. Тож го дивитися, я створив. Нещодавно українські користувачі, можливо хтось навіть із вас, створили петицію щодо українізації ігор Riot Games. Ну, щоб там була українська мова. У петиції йдеться річ про те, що там багато різних мов, але, звичайно, відсутня українська. Там і польська, і румунська, і багато інших. Тому автори і висловили пропозицію, щоб зробити хоча б текстову версію перекладу. Ну, спочатку можна зробити з Ліги Легенд. Ну, а в майбутньому і інших продуктів, а також розглянути професійний дубляж. А надалі цитата. Російська мова та гра на російському сервері через військове вторгнення Росії в Україну стала неприйнятною для великої частини навіть російськомовних українців, які поступово переходять на українську мову спілкування. І таке ставлення залишатиметься і після війни. Так кажуть автори петиції. Ну а якщо ви, як і я, за українізацію українського контенту, ютюбу, ігри, всього іншого, тож не полінуйтесь, подивіться в опис під цьому відео і ви знайдете посилання активне на петицію. Так, давайте долучатись до цього процесу разом. Ну а поки ми з вами будемо популяризувати україномовні ігри, в майбутньому фанати Half-Life, особливо Black Mesa, вже роблять новий ремейк. Так, друзі, вам не почулось, я говорю саме про той ремейк, котрий був у нас ще у 1998 році. Це та сама Black Mesa, коли фанати в свій час перенесли гру на новий рушій Source. А також суттєво переробили ще й останню третину гри. Якщо хтось не в курсі, то на той момент навіть творці оригіналу фанатів похвалили. А тепер вже інші фанати переносять на новий рушій Gold CRC. А розповідають розробники, що мета цього проєкту – відтворити на оригінальних технологіях нові частини гри та покращені елементи з Black Mesa. Сама ж розробка ведеться ще з 2019 року, і на початку липня на сторінці мода була опублікована демо-версія. Правда, пізніше її прибрали через раптові проблеми, але обіцяють згодом повернути. І більше того, команда розповіла, що планує зробити проєкт доступним для всіх незалежно від потужності комп'ютера, а для забезпечення плавної роботи гри планують використати деякі хитрі прийоми оптимізації. Ох, згадав старі добрі олдові часи, аж сироти по шкірі бігали. Ну не знаю, як у вас, у мене завжди так, коли бачиш гідні ігри. Або горори. І, до речі, а що у нас там по горорам? Спочатку Supermassive Games вони випускають гру, горор-гру The Quarry. А потім проходить проходить місяць, можливо, трішечки більше, і вже в релізі, анонс нової горор-гри. Це вона The Dark Pictures Devil in Me. Горор, який вийде вже менш ніж за півроку. Тож The Devil in Me стане четвертою частиною антології The Dark Pictures, яка наразі збирає помірно позитивні оцінки. Хоча сам натяк на тизер, в принципі, можна було розглядіти ще в кінці минулої гри серії The Dark Pictures House of Ashes. Тим не менш, на цей раз нас відправляють в старий страшний будинок з аніматроніками. І, до речі, поки не забув, зірок у грі засвітить Джесі Баклі. Ви могли її бачити у серіалах Табу та Чорнобиль. Ну а якщо ви взагалі не знайомі з серією, у вас є час це змінити. І слід враховувати, що це саме ті ігри, де ваш вибір дійсно впливає на сюжет. А якщо у вас є четверта або п'ята плойка, то вам варто знати, що зараз на PlayStation Plus роздають безкоштовно одну гру The Dark Pictures Man of Medan, тобто першу частину цієї нині трилогії, а потім буде квадрології. Сам же вихід гри The Devil in Me, він запланований на осінь цього року, але чіткої дати поки що немає. І сподіваємося, що переносу теж не буде.
А гру слід очікувати як на ПК, так і на PlayStation 4, 5, ну і звичайно на Xbox One та X і S. Ну якщо ми вже з вами говоримо за горори, то я знайшов ще одну цікаву гру, де вам потрібно буде блукати домами, бачити або шукати, або бігти від різних демонів. Так, ось так у нас виглядає 3, іноді 4 відоси на тиждень. Ну а як ви хотіли? Звичайно, могло б бути і більше, але, фінанси поють, романси, як то кажуть. Ну, я, звичайно, жартую з якогось боку, але я сильно вдячний тим людям, які допомагають фінансово на Патреоні своєю підпискою, ще й додатково отримують за це бонусні матеріали, ну або тим, хто донатить або напряму скидуть на карту Монобанк. Тим не менш, в перспективі я хочу розширювати команду і, звичайно, підтримувати наразі ту, яка зараз у нас є, а це вже у нас 2 монтажери та з'явився наразі 1 редактор, ну і плюс і я. Тож мені б хотілося робити більше та якісніший контент, але все буде залежати від того, яка фінансова підтримка цього проєкту. Ну і, звичайно, щось буде залежати саме від вас, якщо ви вирішите його підтримати. Мені здається, $1 на місяць і 15 відосів на місяць – непоганий бартер. А 8 липня відбудеться реліз психологічного хорору Медісон від студії Bladius Games. За сюжетом ви в ролі 16-річного героя Луки опиняєтесь в старому моторошному будинку, де піддаватиметеся катуванням демона, що змушує вас робити жахливі речі, ну, щоб продовжити багаторічний ритуал. Сам же ігровий процес в основному зосереджений на дослідженні, вирішенні головоломок та використанні фотоапарата. Хоча, якщо дивитися лише на трейлер, то він виглядає неабияк моторошно. Тим не менш, Медісон вже доступна на ПК, якщо конкретніше це у Steam та GOG, а також для Xbox серії S та X, PlayStation 4 та PlayStation 5. До речі, Bladius Games вони збираються перенести гру на Nintendo Switch, причому це відбудеться цього літа, але трошечки пізніше. А тим часом розробники Titanfall та Apex Legends із компанії Respawn Entertainment, вони шукають розробників для створення екшн-шутеру від першої особи, ну, скажімо так, у лорі цих ігор. І якщо бути більш точним, я вам прямо процитую заяву на розробку шутера від першої особи у всесвіті Apex. Новий проєкт описується як пісочниця мрії для розробників з повною свободою для інновацій, яка стала можлива завдяки унікальному всесвіту. На жаль, швидше за все, це не Titanfall 3, хоча ця серія і є прародительською королівської битви Apex Legends. А сам інсайдер Джеф Граб раніше повідомляв, що Respawn зайняті однокористувацьким AAA-шутером, але не ясно, чи говорив він саме про цей проєкт у всесвіті Apex. Ну, хочеться вірити, що ми знову зустрінемося з титанами у майбутньому, бо гра того варта. Але поки що поговоримо про інші мехи. Глава студії From Software Хідетакі Міязакі, він нещодавно повідомив, що наступний проєкт його компанії знаходиться на фінальному етапі розробки, але не сповістив про його назву. Тим не менш, фанати не пальцем роблені, і тому помітили, що було оновлено сайт From Software, який тепер називається Armored Core. Ну, вочевидь, це і є назва майбутнього проєкту. І я вам нагадаю, що серія Armored Core виходить ще з далекого 1997 року, а остання гра серії вийшла вже у далекому 2013-му. І саме з того моменту фанати чекали на новини. Ну, зрештою, вони їх дочекались. Хоча поки що і не зовсім офіційно. Ну, розробники, як завжди, вони вміють тримати інтригу неанонсованих проєктів. Суцільні натяки і жодної конкретики. В принципі, те саме можна сказати і за наступну гру. Тим часом грецький інді-розробник Ares Dragonis, який нещодавно вже випустив хорор-адвенчуру The Shore, продовжує надихатися творчістю відомого письменника Горварда Філіпса Лавкрафта. І от, будь ласка, вийшов новий тизер-трейлер під назвою Erasys. І на відміну від своєї попередньої гри, розробник вирішив зробити кооперативний екшен з підтримкою до 4 гравців, які мають зіткнутися з жахами лавкрафтського всесвіту. Ну а за словами Ares Dragonis, в Erasys буде представлений розвинутий штучний інтелект, який прораховуватиме рішення та дії гравців, створюючи нові способи, щоб жерти їх повністю. І, до речі, також у грі будуть система печер зі зловісними сюрпризами, а також таємнича книга, що воскресає союзників, та ще кілька цікавих ігрових елементів. Дата релізу Erasys, ну, на даному етапі залишається невідомо. І більше того, ми навіть не знаємо, на яких платформах
платформах вона буде виходити та можна буде пограти. Хоча, якщо чесно, трішечки я вам все ж таки збрехав, тому що вже наразі можна зробити, ну скажімо так, не передзамовлення, а в побажання додати гру у Steam. Тож на ПК очікуємо. Але жахи від жахів відрізняються. Тож давайте залишимо лавкрафтовських потвор і подивимося, що в нас там з Аланом Вейком другою частиною. А там є на що подивитись. Але стоп, друзі, новини новинами, але в ігри все ж таки ще й грати потрібно. А щоб грати було цікавіше, то я вас запрошу на свій стрімерський канал Human Wars Кепські стріми. Тим паче там не просто проходження українських, а ще й ми дивимося, там є окремий плейлист від розробників з України їх ігор. Можна подивитися. Тож я усіх там і чекаю. Що ж, фінська студія Remedy Entertainment продовжує працювати над горором з елементами виживання Alan Wake 2. А нещодавно творчий директор гри Сем Лейк і головний сценарист команди Клей Мерфі показали сценарій сиквела і сказали, що історія цієї гри буде жахливо великою. І стопка паперів сценарію, виглядає реально вражаюче. І швидше за все налічить не менше 1000 сторінок. І окрім цього вони, якщо я вірно зрозумів, навіть не завершили гру. Тому що зараз інформація відома, що команда сценаристів, вони повертаються, скажімо так, з відпустки уприкінці цього літа. Тобто вони повернуться до роботи. А якщо сценаристи повертаються до роботи, значить вони що? Пишуть сценарій. А раніше Remedy вже заявляли, що фанатам не варто чекати будь-яких оновлень по сиквелу цього літа. А тому нам з вами доведеться очікувати на осінь або на зимову церемонію, тобто The Game Awards 2022. Тим не менш, реліз Alan Wake 2 відбудеться колись у 2023 році. І на ПК, і на Xbox серії S та X та PlayStation 5. А тим часом людина, яка причетна до гри Alan Wake, вже працює, скажімо так, з іншою командою. І над іншим проєктом. Анна Макгіл, наративний дизайнер Control, Dishonored Death of Outsiders, Guild Wars 2 та майбутній аватар Frontiers of Pandora, тепер стане головним наративним дизайнером ребуту Fable від звичайного Playground Games. Раніше Макгіл була головним сценаристом проєкту, однак тепер її підвищили до провідного наративного дизайнера. Тож відтепер Анна повністю контролюватиме роботу над історією гри, квестами, персонажами тощо. І до речі, про ребут Fable розповіли нам ще у 2020 році. І саме тоді Microsoft зазначив, що це буде новим початком для серії. А нещодавно в мережі почали ходити здогадки, що розробку нової Fable сповільнили через труднощі з ігровим рушієм. Хоча згодом старша продюсерка гри Емі Лок, вона пізніше розповіла у Твіттері, що таке сповільнення – це нормальний процес для AAA-проєктів. І останній смаковик на сьогодні. Black Isle Studio та Interplay оголосили про вихід Baldur's Gate Dark Alliance 2. І це все вже 20 липня. Геймерам запропонували 5 поєднань, раса, клас, також 4 рівні складності, крафт, заклинання та бестіарій з Dungeons and Dragons, локальний кооператив та підтримку Remote Play у Steam. І, до речі, версію рольового екшену для сучасних платформ перевірено на портативному ПК Steam Deck. А якщо ви взагалі не в курсі, то я вам розповідаю, що трохи більше ніж півроку тому студія представила фанатам аналогічне перевидання першої Dark Alliance. А щодо платформ, де можна буде пограти та побавитись, то це в нас ПК, а саме у Steam, Epic Games Store та GOG, і PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One та Xbox серії S та X. І, до речі, на Nintendo Switch. І все це 20 липня. Дякую, друзі, за вашу підтримку на Patreon, донатах та Монобанк, а також коменти, вподобайки і перегляди. Наразі в мене для вас на сьогодні все. А з вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри.